Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У Тернополі на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, 28 серпня під час святкування Дня міста встановлять 4 імені зірки, повідомив Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтва Тернопільської міськради. Цьогоріч будуть встановлені зірки народному артисту В'ячеславу Хім'яку, журналісту, покійному громадському діячу Григорію Бурбезі. Дата 150-річчя просвіти української ми не можемо минути. У нас є така традиція, що була зірка добровольця, зірка волонтера, зараз зірка просвіти. І ще давніше на сесії розглядалось питання вшанування саме пам'яті Богдана Хаварівського. Зазначу, алею Зірок відкрили 28 серпня 2011 року під час святкування Дня міста. На бронзових пам'ятках у формі зірок іменують людей, які долучились до розвитку Тернополя. Сьогодні на алеї 18 зірок. Рік тому Тернопільська алея Зірок поповнилась 3 таблицями. Одна із них присвячена добровольцям АТО, на інших – імена Віри та Дмитра Стецька і Василя Ярмуша. За годину спецоперації «Пропусти швидку» автомобіль медиків з увімкненим спецсигналом патрульної поліції проїхали вулицями Тернополя. Під час спецоперації один автомобіль не пропустив карету швидкої допомоги. Водії наші дотримуються таке правил дорожнього руху, пропускають автомобілі спецсигналами, ну і це не може не радувати. Адже, як ми говорили раніше, кожна секунда, хвилина, вона зберігає життя, тим паче для такого автомобіля. Також би хотілося ще безпосередньо наголосити на наших пішоходах, бо пішоходи часом теж забувають, що вони зобов'язані пропустити такий автомобіль. Повний репортаж дивіться в нашому інформаційному випуску о 19-й годині. У доньки Ольги Меуш з Бучацького району при народженні діагностували первинний імунодефіцит. Це спадковий генетичний дефект імунної системи, який викликає підвищену сприйнятливість до різних інфекцій. До 18 років необхідну терапію вона отримувала безкоштовно. Усі витрати покривала держава. Після того, як дівчина досягла повноліття, безкоштовно лікуватися вона вже не може. Подробиці побачите у сюжеті Анжели Шове в наступному інформаційному випуску. 40% Бучацької ратуші реставрували. За словами скульптора Романа Вільгушинського, цього року мають оновити нижній фасад ратуші і відреставрувати 9 скульптур Пінзеля на ньому. Це проект відновлення Бучацької ратуші. На ньому зображені всі скульптури, які були втрачені. 9 відомих з них виконані Іоанном Георгієм Пінзелем. Скульптор Роман Вільгушинський показує фотографії вже готових скульптур, які згодом мають розмістити на ратуші. 9 скульптур на ратуші відомих, де залишилися якісь залишки тих скульптур. На основі цього ми робимо реконструкцію нових скульптур. Ну, деякі скульптури більше зберелися, деякі менше зберелися, деякі ми використовуємо фотоматеріали. По фотоматеріалах доробляємо. Лишилося от саме складніше, це є портал, це є центральний вхід. Там є геральдика, геральдична композиція, і там і фігури, теж є фігура крилата трубач, анімалістична скульптура лева, який лежить. Реставрація ратуші триває більше 10 років. Впродовж 2006-2011 років капітально відремонтували купол споруди та 3 фасади 2 верхніх ярусів будівлі. Цьогоріч мають виконати завершальні роботи, відновити нижній ярус та реставрувати усі споруди. 9 600 000 за рахунок коштів державного бюджету,
і 2 мільйони за рахунок коштів міського бюджету міста Бучачі. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, Бучацька ратуша – пам'ятка архітектури 18 століття. Коли завершать реставрацію ратуші, не кажуть. За словами скульптора Романа Вільгушинського, на це піде більше року. І наш кореспондент Анжела Шова вже підготувала свій сюжет про імунодефіцит. Дивіться далі. Мама дівчини Ольга Меуш розповідає, після того, як донька стала повнолітньою, зіткнулися з проблемою, де взяти гроші на лікування. На однорічний курс замісної терапії потрібно 400 тисяч гривень. Грошей немає. Каже, має бути державна програма, яка гарантуватиме безкоштовне лікування дорослих пацієнтів з таким діагнозом. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я буде подавати бюджетні карти в Міністерство фінансів для затвердження бюджету для дорослого населення з первинним імунодефіцитом, тобто від 18 років. Бо до 18 років діти забезпечуються, а після 18 років дитина стає з її сім'єю сам на сам з проблемою. До цього часу кошти на дорослий населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. На відміну від багатьох інших рідкісних захворювань, первинний імунодефіцит можна успішно лікувати. Але, як каже обласний дитячий імунолог Любов Дмитраш, лікування дороговартісне, тому без підтримки держави просто не обійтися. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить, ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнти, пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних, і таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування. Об'єднується в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини. В Тернополі тролейбус номер 7 курсуватиме за новим маршрутом. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Тролейбус курсуватиме через масив Східний до Промислової вулиці. Далі вулицями Лук'яновича, Бродівською і до залізничного вокзалу й автовокзалу. Тоді в зворотньому напрямку повертатиметься до Східного масиву. Тим чином ми зможемо забезпечити
потребу в громадському транспорті мешканців гуртожитків, які живуть на вулиці Лук'яновича, а також дуже багато зараз з'являється нових підприємств, виробництв, які знаходяться на вулиці Промисловій, на Бродівській, і будуть мати можливість доїжджати люди і на роботу, і повертатися з роботи. Протягом ближчого тижня часу будуть завершені всі необхідні роботи, які зв'язані з підготовкою зупинок громадського транспорту, під'їздів. І ми плануємо, щоб ще в серпні місяці, до святкування Дня Незалежності, ця лінія вже почала, і цей тролейбус, цей маршрут почав повноцінно функціонувати. Попередньо заплановано роботу 4 тролейбусів на даному маршруті. Якщо буде потреба їхнього збільшення кількості, то вже будемо оперативно реагувати по мірі потреби. Зазначу, раніше цей тролейбус курсував з масиву Східний до вулиці Промислова і назад у зворотньому напрямку. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня 25-27 градусів вище нуля. Завтра очікують такі ж погодні умови, лише з дещо вищою температурою повітря – 25-30 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На цю годину у мене все. Зустрінемось о 19-й годині.